Загалом у турнірі взяли участь 5 команд з району. Гідну конкуренцію їм склали гандболісти міста. На Івано-Франківщині цей вид спорту культивується лише в 4 регіонах. Зокрема, грають у ручний м'яч на Городенківщині та Коломийщині, а ще в обласному центрі та Коломиї, каже директор фізкультурного оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» Василь Буджак. Гандбол культивують всього 4 райони в області. Це Городенківський, Коломийський, місто Коломия і місто Івано-Франківськ. І тому говорити про гандбол як вид спорту в масштабах області дуже сумно. І приємно, що саме на Коломийщині він поки що зберігається завдяки тому потенціалу тренерів, які ще є з минулого. Зі слів директора спорткомплексу, Коломийщина має чим пишатися в цьому виді спорту, адже саме тут виховали поки єдиного олімпійського чемпіону Прикарпаття. Команда Коломиї свого часу грала у вищій гандбольній лізі України. Та й зараз, щоб реанімувати цей вид спорту, потрібно небагато, вважає Василь Буджак. Це дуже популярний вид спорту в Європі, і Коломия дала багато відомих гандболістів, в тому числі єдиного олімпійського чемпіона з Прикарпаття, на жаль, покійного Гасія. Ми надіємося, що завдяки нашій роботі, спільній наших тренерів, нашого спорткомплексу, з часом в Коломиї буде відроджуватися гандбол на вищому рівні. Директор спорткомплексу порівнює гандбол із футзалом. У цьому виді спорту вдалося досягти значного приросту команд. Наприклад, у районній першості бере участь понад 35 команд, а футзальна дружина Прикарпаття – одна з кращих у першості Західної України. Ми зараз розпочали активно займатися футзалом. Маючи такий зал, який ми маємо у фізкультурно-оздоровчому спортивному комплексі, прийшли до висновку і таку неймовірну популярність цього виду спорту, я про футзал, який є в районі, на сьогоднішній день змагається 36 команд в чемпіонаті району. І це буквально за 2 роки ми виросли до такої кількості. І маючи прекрасних молодих футболістів, ми вирішили культивувати футзал. Я думаю, що гандбол і футзал – це приблизно затратний механізм один і по коштах, і по матеріальній базі. Наша команда виступає в чемпіонаті України з футзалу, і завтра вона приймає команду Тернополя, до речі, яка відстає від нас всього на 1 очко в турнірній таблиці, тому це буде дуже важливий в плані загального підсумку чемпіонату матч. Тому нам треба завтра налаштуватись, як найкраще відіграти. 2 останні виїзди в нас були Хмельницький і Ужгород. Нам вдалося там не програти, що теж є високим результатом. Думаю, що завтра хлопці постараються теж зіграти відповідно. В суботу о 14-й годині в нашому залі відбудеться цей матч. Телеканал НТК відслідковуватиме долю гандболу на Коломийщині і надалі. Про його перспективи та розвиток говоритимемо ще не раз. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».